Як твереза людина, можу вам сказати, що мене дивує в першу чергу романтичність тверджень, які я чую. Це дивна річ. Ми з вами начебто маємо найгіркіший досвід, як історичний, так і реальний теперішній. І в таких умовах говорити щось таке, що нагадує мені утопію, що можливо створити таке суспільство, в якому не буде тиску влади на людину. Сутність влади є такою, що воно буде тиснути завжди. І людину треба тиснути насправді, тому що якщо її не тиснути, якщо не обмежувати її зазіхання на все, на що вона зазіхає, що ми отримуємо? Хаос. Тому держава має виконувати свої коригуючі і регламентуючі функції, це безумовно. І думати, що цього можна уникнути, що всі будуть сьогодні милі такі, лагідні, добрі, один поступатися перед іншим, це казки. По-друге, думати, що колись у нас було золоте царство, доба золота. Це теж така романтика, як, я не знаю, це треба бути абсолютно відірваним від вивчення історії. Історія нам каже, що ніколи ніякої золотої доби не було. 100 років тому було жорсткіше і жорстокіше, ніж зараз існування суспільства. 50 років жорсткіше і жорстокіше. Прогресу немає теж. Покращення тільки в Азарова є. Більше ні в кого немає покращення. Тому треба брати реальність, як жорстоку реальність і як необхідність в будь-якому суспільстві. Працювати над тим, що буде противаги. Одне є противагою іншого і одне обмежує інше. Суспільство громадянське у нас поки не існує, воно не може бути противагою влади. Поки воно не буде виступати на кожному кроці за свої права, поки влада буде робити, що вона хоче. І не буде у нас ні судової гілки влади, ні преси, як відповідної влади теж. Нічого у нас немає, тому що громадянське суспільство у нас немає, яке знає, що воно повинно покласти душу, покласти життя для того, щоб завоювати свої права, відвоювати свої права. І тут нас мав би надихати досвід християнства, яке було в найжорсткіших умовах і в перші століття його існування, і в 20 столітті, і яке витримало такий тиск. Такі знущання. Чому? Та тому, що віруючі люди на початку історії християнства, і ось в цій книжці про це розповідається, вони були готові віддавати своє життя за свою віру. Поки у нас не з'являться люди, які за те, щоб домогтися прав і свобод, будуть готові покладати свої життя, як це було в історії Чехії, як це було в історії Польщі і таке інше. Поки ми будемо розраховувати лише на те, що будуть отакі помаранчеві майдани, де всі такі добрі і лагідні. Я розумію, що це чудо помаранчевого майдану. Це надзвичайно цінний досвід, але треба знати, що чудо дається один раз. Ми його не змогли використати, тому що у нас немає готових покладати душу і життя за цю свободу. І тому нам треба чекати, поки знайдуться серед нас такі люди, подібні отим людям жертовності, подвигу і готовності до смерті. В будь-яку хвилину готовність до смерті. Бо коли тебе забирає КДБ, там не треба думати, що ти виживеш. Треба думати, як гідно померти. І поки у нас такого немає, у нас, пробачте, і буде те, що маємо, як казав клас. Я не знаю ніякого сухого залишку. Я не знаю. Я знаю, що ми маємо те, що маємо, що це дикість,
що це безглуздя. Це театр абсурду. З цим жити не можна. І коли настане момент, коли в суспільстві градус обурення підніметься вище 42 і наблизиться до точки кипіння, тоді щось буде. А поки маємо що мати.